У Мукачеві відбувся ярмарок здоров'я. Ціллю ярмарки, заходу, який ми проводимо на даний момент, на сьогодні, є пропагування здорового способу життя. Ми, як медики, це наша основна робота в плані робота із людьми, які не повинні стати хворими або як хворобу можна діагностувати на ранній стадії. Що для цього треба робити, якраз і є в цій ярмарці. Тому ми її так символічно назвали «Ярмарка здоров'я». Здоров'я, ви знаєте, воно безцінне, його не можна купити, а ціна за хвороби, вже після того люди знають, яка висока. І тому наша ціль – це якраз зробити так, щоб захворювань було менше. Всі бажаючі могли виміряти рівень глюкози в крові, артеріальний тиск, а також ріст, вагу та об'єм талії. Визначити індекс маси тіла, провести швидкий тест на гепатити Б, С та ВІЛ. Присутні брали участь у конкурсах, руханках, як для дорослих, так і для дітей, та вигравали корисні солодощі. Діти з захватом оглядали реанімобіль зсередини. Загалом обстеження пройшли понад 500 людей. Питання про здоров'я, що це не тільки медицина, це і здорове харчування, це і певний здоровий спосіб життя, це і час з родиною, це і певний баланс між часом на роботі і часом на свіжому повітрі з родиною в спілкуванні, в комунікації. І що це має відбуватися саме в громаді, де люди, по-перше, соціалізуються, спілкуються, знімають трошки рівень свого стресу, ну і саме головне, також мають місточок між, скажімо так, своїм повсякденним життям в неділю і справами, а все одно мають можливість отримати доступ до медицини і бути скерованим, якщо їм потрібно це. Я є координаторкою Харківської експертної групи з підтримки медичної реформи, яка, власне, ініціювала цей проєкт. Багато років тому, коли ми починали пілотувати реформу первинної медицини, ми придумали такий формат ярмарок здоров'я. Перший пройшов в місті Чугуїв Харківської області, де ми, власне, відпрацювали формат. Ми мали мрію зробити це в Україні звичкою. І ми щасливі з того, що можемо почати знову цей процес. Вчора такий ярмарок пройшов в Бучі, сьогодні він проходить в Мукачево. Ці ярмарки мають різні фокуси. На Мукачевському ярмарку здоров'я темою став цукровий діабет. Всі бажаючі могли виміряти рівень глюкози в крові та за потреби проконсультуватися з лікарем-ендокринологом. І як наслідок сьогодні у нас є можливість усіх охочих, тобто це може бути як дорослі, так і діти, безкоштовно виміряти цукор, артеріальний тиск, розрахувати індекс маси тіла, виміряти обхват талії. Всі наші учасники, які долучаються до цієї акції, отримують на руки всі свої дані. І якщо ми бачимо, що в них якийсь із цих показників вищі норми, то ми відповідно скеровуємо їх до свого сімейного лікаря на обов'язковий плановий візит для корекції або ще одного чекапу, ще одної перевірки з цих всіх показників. Також на святі здоров'я говорили про правильне харчування, питний режим та способи запобігання захворюванням. Цікаву лекцію для присутніх на ярмарку прочитала і лікар-ендокринолог дитячий, адже прояви цукрового діабету можуть бути у найменших пацієнтів. Та якщо вчасно виявити відхилення, можна їх скоригувати. Для міста це потрібно, і дуже це, що медичні такі є центри, що можна тут і діткам. От зараз дитинці вимірювали глюкометр сахара, в неї 9,2, дитинка маленька. Це, в общем, це дуже, дуже потрібно для міста, і дуже вдячні за все. Дякую. Серед присутніх і пані Марта. Жінка каже, такі заходи потрібні громаді, і залюбки скористалася можливістю швидкого обстеження. Я провірила сахар в крові. І поміряла тиск, вагу свою і зріст поміряла. І все. Дали мені такий папірчик, от всі дані мої записані там. Все. І я дуже задоволена. Подібні ярмарки здоров'я будуть проводитися і надалі, тож стежте за анонсами, щоб не пропустити чудову можливість обстежити своє здоров'я.